З нами на зв'язку Василь Вовк, керівник головного слідчого управління Служби безпеки України. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Василю, ну які ваші думки стосовно цієї справи навколо Володимира Цемаха, звільнення його напередодні і того, що ж нас очікує далі тепер? Давайте розставимо деякі акценти, щоб була зрозуміла повністю тема розмови і ті питання, які ставить міжнародна спільнота, депутати Європарламенту, Нідерланди і коментарі представника Сполучених Штатів Америки. Володимир Цемах був заарештований Шевченківським судом в кінці червня цього року за статтею 358.3 – участь у терористичній організації. Постанови суду про застосування щодо нього тримання під вартою запобіжного заходу жодного слова про рейс MH17 немає. Малайзійський Боїнг. Однак, по суті, ми розуміємо, навіть з тої інформації, яка нам доступна в інтернет-просторі, що Цемах однозначно є свідком у справі збиття пасажирського літака. А при деяких інших обставинах можливо притягнення його до кримінальної відповідальності як пособника вчинення цього злочину. Тобто надання йому статусу підозрюваного. Але на сьогодні він не підозрюваний. У цій справі ми знаємо, відомо нам 4 підозрюваних, все було повідомлено на офіційному брифінгу спільною слідчою групи. Хоча ми маємо знати того, що Цемах не такий вже й важливий, не такий вже крутий в лапках. Перше, усі, хто становить для РФ інформаційну цінність, Плотницький, наприклад, Гіркін, Дубинський і так далі, знаходяться на території Росії. Цемаха залишили на території України, і ніхто його навіть не охороняв. Друге, якщо ви звернули увагу, можливо, не зовсім тактовне посилання, Гіркін на своїй стороні констатував, що Борисович, так називали Цемаха, позивний такий у нього, до збиття Боїнга має рівно таке ж відношення, як інші бійці і командири, він називається ополченням, тобі ж як і інші бойовики терористичної організації. Правда, тут він опосередковано підтверджує, що Україна не причетна українці до збиття Боїнга, його ніхто на язик не тягнув. Маємо сумніви, що Цемах дав показання, тим паче, коли йому такий меседж посланий з Росії, що ми тебе не залишимо, тому приїзд там, кажуть, голландські слідчі, намагання наших слідчих. Я маю всі підстави стверджувати, що він не посилається на 62 статтю Конституції, нічого давати не буде. Звичайно, в складному положенні Україна, в складному положенні президент України. Але в будь-якому випадку є прислів'я. Коли є два лиса, вибирають менше. І з двох зол вибирають менше. Я вважаю, що на даній ситуації, моя особиста думка, як людини, як громадянина, як людини, до якої звертаються люди, яка спілкується з людьми, головне звільнити наших бранців, а там розберемося. Не пропаде справа Боїнга без Цемаха. Вибачте, але я теж переживаю за наших хлопців. Хотілося, щоб ті, хто отримав 20 років і більше, все-таки повернулися в Україну. Так, розкажу нашим глядачам, що буквально після того, як випустили Цемаха з суду, зали суду, Владимир Путін, він одразу розказав про масштабний обмін полоненими, що, і знаєте, склалася така думка, що нібито те, що Цемах вийшов, це якраз стало таким поштовхом для Владимира Путіна, для таких думок від нього. Давайте тепер щодо міжнародної спільноти, там ви вже трошки привідкрили цю тему, євродепутатів, зокрема. Чи може бути якесь погіршення відносин тепер? Так, ми, можливо, повернемо наших хлопців додому. Бо Цемах вважався там головним, не знаю, одним з головних людей для Росії, для того, щоб він приїхав туди назад в Ерефію. Так? Менше з тим, як тепер міжнародна спільнота до нас ставитиметься, якщо і там називають, що Цемах один справді з фігурантів справи MH17? Фігурант справи – це не процесуальний статус. Фігуранти справи – тисячі і тисячі мешканців Донбасу, які споглядали рух кубку, вистріл, і падіння, і жертви тощо. Це всі свідки, це всі фігуранти, як називають засоби масової інформації, справи. Звісно, ви наполягаєте, мабуть, під тиском тої інформації, яка йде з Заходу, що Цемах важливий. Я ще раз наголошую, якщо він важливий, чому його залишили на території України? Потім те, що Путін заявив, що масштабна буде обмін, я це слово не вживаю, це слово десь торгівлі. Я вживаю одне речення, визволення наших бранців, заручників і все.
що масштабне не в плані там кількості, а в плані імен. Висинський вийшов, теж Путін там щось сказав, або його спікери. Цей вийшов, це була остання особа. Звичайно, тут не стільки важливість Симака, скільки от така інформаційна атака. Ми ж маємо, бачимо, що журналісти заявляють, що там загинули працівники під час операції, надають такий Симаку статус, щоб десь заставити президента відмовитися від цієї операції по звільненню. Я так тільки це бачу. Але давайте я спрогнозую, хоча це не вдячна річ. Через деякий час забудеться, розслідування буде продовжуватися, воно якщо так іде, і ми всі будемо задоволені тим, що звільняють. Інша справа, що на цьому не закінчиться, знову нахватають росіяни наших, ми бойовиків, і знову будемо продовжувати перемовини про так звані обміни і так далі. Ось в цьому проблема. Почув вас, я не думаю, що в нас будуть напруження з Заходом, Заходом з приводу звільнення наших бранців. Почули вас. Дякуємо дуже велике, пане Василю. Нагадаю, що Василь Вовка, керівник Головного слідчого управління Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.